спортивний комплекс «Ремзавод» на місці старих бездіяльних господарських ангарів. У Чернігові презентували концепцію створення та розвитку комплексної спортивної установи, що стане місцем для спортивних зборів, діяльності громадських організацій, зоною для відпочинку містян, а також важливою тренувальною базою для юних спортсменів Чернігова та області. Цей комплекс дуже потребує наше місто Чернігів, тому що його немає на сьогодні. Ми знаємо, що наше місто дуже спортивне, дуже велика у нас є плеяда чемпіонів і світу, Європи, і олімпійський чемпіон у нас є, але у нас немає інфраструктури спортивної. На обговорення плану створення та розвитку комплексу зібрались представники спортивних федерацій міста. Планується, що спорткомплекс «Ремзавод» складатиметься з 4 зон, що матимуть різне цільове призначення. Утім, будуть об'єднані концепцією спортивного розвитку міста. Наразі є у нас можливість через наших партнерів та донорів залучати інвестиції міжнародні. Тому ці 100 меморандумів з федераціями, громадськими організаціями з видів спорту та просто громадською спортивною спільнотою Чернігівщини дасть поштовх щодо пошуку, написання та реалізації даного проєкту. Після презентації проєкту представники спортивних федерацій міста підписали меморандум про підтримку необхідності діяльності в місті спортивного комплексу «Ремзавод». Надалі ці документи стануть важливим доповненням для співпраці з міжнародними інвесторами. До кінця 2023 року планують розробити повний пакет необхідної документації. Десь півроку ми ставимо те, щоб написання грантової заявки, вже там більш детальний пошук донорів, щоб вони, які зголосяться це робити. І написання кошторисної документації щодо кінцевої суми цього проєкту. Про подальші етапи розвитку концепції спортивного комплексу «Ремзавод» представники ініціативи інформуватимуть містян на офіційних інформаційних сторінках спортивних федерацій Чернігова.